Ото-мото, приїхали на заправку, велика черга на заправці. Тобі ж, 95-й бензин світиться по нулям. Кропивничанин Сергій Корниця днями заправлявся на одній із АЗС Кропивницького. Каже, ще кілька тижнів тому за літр бензину брали 60 гривень, а от в чеку писали 39. У касі чек чоловіку видали неохоче, втім ціну вказали реальну. Дали чек на 65 гривень, все нормально. В общем, я заправився, почав дзвонити там на гарячу лінію, ну, просто розібратися, тому що, ну, я вважаю, це дуже-дуже така неприємна ситуація. Тим паче в такий тяжкий час з таким, ну, завищенням цін. Ну, я вважаю, це шахрайство. Нарешті заправок міста, за спостереженнями редакції CBN, паливо коштує на 10-15 гривень дешевше. В Олександрії на одній із АЗС бензин відпускали по 51 гривні за літр. Чому на табло не вказують ціну за 95-й бензин, представники АЗС не сказали, пообіцяли розібратися. А от 65 гривень за літр бензину вважають обґрунтованою ціною. Зараз у нас по всій Україні це зараз фіксовано 65 гривень. На жаль, по закупівлі найвище з усіх. Бо немає своєї нафтобази, тобто ми не оптово купуємо, ну, з Молдови веземо, а просто машинами. Там ціна дорожча виходить. З 18 травня уряд України не регулює ціни на паливо. Втім, вартість на 92-й, 95-й бензин та на дизельне паливо мають обґрунтувати. У разі завищення ціни повинні сплатити штраф. Передбачено штрафні санкції відповідно до статті 20 закону України про ціни і ціноутворення. Це штрафні санкції в розмірі 100% необґрунтовано отриманої виручки. Також ми керуємося статтею 165 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої штраф складає на громадян від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для юридичних осіб це до 300 неоподаткованих мінімумів. Чи порушує АЗС по вулиці Садовій принципи ціноутворення, з'ясовуватимуть фахівці з Держпродспоживслужби. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.